26 квітня в Україні відзначено 31-ю річницю Чорнобильської катастрофи. Цього ж дня в паркетній залі Радехівського районного народного дому пройшло пам'ятне зібрання громадськості міста, яке організували відділ культури райдержадміністрації, працівники районного народного дому та Радехівської центральної районної бібліотеки. Разом з радехівчанами трагічну сторінку української історії вшанував депутат Верховної Ради України Михайло Бондар. Перед тим, як ми почнемо сьогоднішній захід, я з великою приємністю хочу вам сказати, що ми сьогодні маємо в районі депутата Верховної Ради Михайла Бондара. І сьогодні була досить приємна подія. Він подарував нашій бібліотеці книжки Левка Лук'яненка, за які отримано було Шевченківську премію. Ми дуже вдячні Михайлу Бондару, це для нас надзвичайно важлива його увага і така опіка нами. Я хочу запросити його до слова перед тим, як ми зачнемо наш захід. Ми знаємо, що постраждали більше 3 мільйонів людей, з них тільки 500 тисяч дітей постраждали від тієї катастрофи. Тому від щирого серця хочу подякувати всім учасникам ліквідації Чорнобильської катастрофи, побажати їм здоров'я, миру, їм, їхнім родинам, всього найкращого. З великою пошаною про подвиг наших земляків, ліквідаторів Чорнобильської аварії, сказав у своєму виступі перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник. Перші 10 днів 31 чоловік і 200 чоловік дістало радіаційне ураження. Потім внаслідок ліквідації було уражено 15 тисяч чоловік. У нас на території району є 77 ліквідаторів, взагалі чорнобильців 112. Україна їм шана і хвала, що в ті дні вони відгукнулися і не побоялися втратити здоров'я. Про катастрофічні наслідки Чорнобильської аварії для України йшлося у виступі громадської активістки, радехівчанки Світлани Крищук. Хочу зазначити, що період піврозпаду цезію становить 24 тисячі років. Тобто, шановні, вистачить і нам, і нашим нащадкам. А наслідком впливу є, окрім різноманітних ракових захворювань, розлади пам'яті, уваги, симптоми порушення вищих нервових функцій, зумовлені структурними змінами головного мозку під впливом радіації. Особливе занепокоєння викликають зміни у стані здоров'я дітей. Захворювання з дітей та підлітки за останні 5 років збільшилось у 1,5 рази. Перед учасниками заходу виступила ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС, медсестра Радехівської центральної районної лікарні, жителька села Павлова Марія Соболевська. Вона також прочитала власного вірша, присвяченого ліквідаторам аварії. От на сьогоднішній день наш такий невеликий сільськогосподарський район має більше 1200 хворих на онкологію. То є жах. Це уточених. А скільки ще буде, ніхто не знає. Я вам скажу своїми словами про той Чорнобиль. 30 літ відлетіло, 30 зим відшуміло, як квітневої ночі застогнала земля. В чисте небо злетіла, і горить там донині страшна, незгасима полинова зоря. Ніхто там не знав, а що завтра буде? Пережили тривогу отих страшних днів. І не думав ніхто, чи віддячать нам люди. Просто йшли і робили то, що кожен зумів. Нас багато не стало. Але скільки ще буде, то не знає ніхто. Воно й краще для нас. Кожен думку плекає і не вірити хоче, що до нас підповзає той призначений час. В ту річницю страшну пом'яне і укропить сльозами не одна сирота, не одна українська сім'я. Ну, а вам всім живим, хто живе разом з нами, словом Божим скажу, хай минає вас чаша сім'я. В знак глибокої шани під оплески присутніх Марії Соболевській вручили букет весняних квітів. Захід провели бібліотекарі Тетяна Краснова і Ганна Стадник. Бібліотекар Ірина Личак зробила огляд літератури з тематичної книговиставки «Чорнобиль. Відлуння пам'яті».
А бібліотекар Олена Бондарчук та директор бібліотеки Наталія Коляда прочитали поему про Чорнобиль Асі Виховської із селища Лопатина. Вона так жила, бо інакше не могла. Лягала спати, думала, що завтра день принесе і що дітей навчить вона. Сміхалась, завжди гарна і щаслива. Несла якесь тепло, що зігрівало світ. Місцями була десь сором'язлива, хоча й життя їй добавляло сивих віт. У мистецькій частині заходу декілька пісень про трагедію Чорнобиля виконав жіночий вокальний ансамбль коралі районного народного дому. Присмак чорнобильської біди. Це втрачена унікальна народна культура Полісся, розпилений етнос, перерваний духовний зв'язок поколінь і невимовне горе десятків тисяч людей, що втратили свою малу батьківщину. Хвилиною скорбного мовчання учасники заходу вшанували світлу пам'ять загиблих героїв Чорнобиля.